Парі Матч – офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. Парі Матч – заряджені перемагати. Експеримент з другою лігою вдався. Сюжет про попередній гостьовий матч Поділля вам сподобався. Відтак спеціально для вас будемо більше висвітлювати цей турнір. Тим паче, навесні кожен матч лідерів принциповий. У 19-му турі Ужгород та Поділля вирішували долю поточного першого місця. Починається ця фінішна пряма, де буде боротьба. Боротьба ще буде до останнього туру, і будь-який суперник може принести сюрприз. Я рахую, що та п'ятірка, яка знаходиться в верхній частині турнірної таблиці, буде боротись до останнього туру. П'ятірка – це, власне, Ужгород і Поділля, а ще Карпати Галич, Дінас та Епіцентр. Навіть місцеві голуби прилетіли на поле, щоб подивитися на якісний футбол. Чому якісний, запитаєте ви? Погляньте лише на капітанів і все зрозумієте. Олександр Воловик чимало віддав Донецькому Металургу, фіналіст Кубка. Адріан Пуканич виходив за Шахтар на Сан-Сіро в Лізі чемпіонів. Обидва – чемпіони України у складі гірників. Тепер ведуть свої рідні регіони до першої ліги. В Ужгороді основна команда «Минай». Це можна зрозуміти, подивившись на табло стадіону «Авангард». Єдине, що нагадує про друголіговий колектив – це прапор, який під час матчу піддавався сильному вітру. На Закарпатті футбол люблять. На щастя, помаранчева зона дозволяє відвідувати матчі рідної команди. Пан Степан вболіває за Ужгород з 2015 року і з великим задоволенням підтримує місцевих футболістів. Цей сезон, як команда провела, це надзвичайно хороший. І цікавий футбол показує команда, тренер хороший, підібрався, керівництво, дякую. І немає якихось, Бог знає, яких там надбань, якихось із-за інших областей. Є 2-3 футболісти, але в основному наші закарпатські футболісти. Це, звичайно, дуже радує. Серед незакарпатців – Олег Допілка. Захисник відомий за своїми виступами у «Динамо-2» і трошки за основу «Динамо». Навіть виходив у Лізі чемпіонів сезону 2007-2008. Ну хіба можуть молоді піти у такий підкат? Пуканич свої 37 у повному порядку. Погляньте, як капітан накрутив суперника і віддав на чонку. З прострілом 9-го номера голкіпер Чуваєв впорався не з першого разу. Тренер Поділля Віталій Костишин емоцій не стримував. Неспокійно було в штрафному майданчику господарів. Машталір та Минайленко зіткнулися головами. На допомогу одразу прибіг лікар. Зізнаємося, таких стильних за образом медичних працівників побачиш нечасто. Але віддамо йому належне. Зі своєю роботою впорався швидко. За декілька хвилин перебинтований Минайленко повернувся на поле. Але все рівно не зміг дограти тайм до кінця. Йому було дуже зле. Допоки готувалася заміна, Поділля цим вміло скористалося. Господарі не перелаштувалися. Якраз одного гравця їм не вистачило для підстраховки у власному штрафному. М'яч після подачі дійшов до Пріхни, який без проблем забив. Це була 45-та хвилина. Арбітер додав до першого тайму 2 хвилини. Ужгород встиг провести атаку, у якій Федак заробив штрафний. Після розіграшу Чонка пробив у руку Каверіну. Гості навіть не сперечалися з рішенням арбітра. 100-відсотковий пенальті. Голкіпер Поділля Чуваєв у цьому сезоні вже тягнув 11-метрові. Проте на цей раз не виручив. Ряшко зрівняв рахунок за мить до свистка на перерву. Рахунок у нашому матчі стає 1-1. Гол з пенальті забиває Віктор Ряшко. Ми не повинні були доводити до штрафної. Треба після голу було зібратися. І такі моменти, коли залишається одна хвилина, трішки по-іншому футболісти повинні були діяти. Перше пенальті там 100% було, я навіть нічого не можу говорити, тому що прозівали з підбору, і там чисто м'яч попав в руку. Найцікавіше розпочалося у таймі другому – атака Ужгорода. Пуканич прострілив, м'яч влучив у Морговського. З другої спроби 15-й номер вирішив обіграти і не прогадав – падіння, пенальті. Що треба? Що? Ви тут граєте за матч,
сука, я его не коснулся, ты понимаешь или нет? Понимаешь, я его не коснулся или нет? Чувак, что ты за махи брать, подает ногу точку, что ты сука? Дай мяч. Игры 10 пенальти, играйте сами в футбол. Чего ты молчишь? Ну ты скажи, я его коснулся. Пенальти могут нас обыграть, или нет? Чи був правим головний арбітер Павлюк у цьому епізоді? Вирішувати вам. Емоції Поділля ми почули. Бідний Морговський. Два тижні тому у матчі Поділля-Дінас суддя дав пенальті за ось цей, його так би мовити, фол. І знову пенальті. Що таке? Був дотик, був. Там навіть був чути удар щиток. Да, може він не настільки там грубий цей, але удар був щиток. Ряшко вивів команду уперед. Йшла 67-ма хвилина. Поділля полетіло відіграватися. Майже одразу міг зрівнювати Пріхна. Але м'яч в сантиметрах пролетів біля стійки. На 85-й хвилині господарі збільшили свою перевагу. Необачно зіграв Корохов, помилку якого не зміг виправити Чуваєв. Пуканич на досвіді побіг забивати. І вже лежачи запхав м'яч у ворота. Спасати гру побігли, вже там позиції потеряли. І Саша Волоюк побіг вперед спасати ситуацію. І це вони все робили правильно. У компенсований час півзахисник хмельничан Мураренко розраховував на пенальті. Однак побачив перед собою гірчичник за симуляцією. На повторі видно, що контакт з боку захисника був, але не для рефері. Кілька днів по тому комітет арбітрів офіційно, великодушно визнав помилку арбітра. Але що з того? Мы-то, в принципе, ждали еще в начале сезона. Мы коллективом собирались, Воловик, Саня говорил, что разные закулисные игры. Но я, в принципе, сам знаю, уже опытный игрок, что во втором круге не только футбол, а есть еще много фактов. Чергову помилку зафіксували в одній з останніх атак ужгородців. Чуваєв ледве не зніс голову супернику. Тут уже мав бути пенальті для Ужгорода. Але втретє вказувати на позначку Павлюк не наважився. Куди більше? 3-1 господарі задали першої поразки Поділлю у сезоні. Ми не привикли, скажімо, програвати. Ми дуже довго не програвали. І дуже всі хотіли завершити чемпіонат без поразок. Знаєте, коли хлопці відчувають, що несправедливо, там суддійство, скажімо так, воно психологічно їх вбиває. Це друга ліга. Тут справа не обмежується фінальним свистком. По дорозі у роздягальню в наш об'єктив потрапили гравці-суперники – Морговський і Федак. Наші коментарі тут зайві. За вихід до першої ліги загострюється. У групі А, де виступають Ужгород і Поділля, лише два прохідних місця на п'ятьох. Ціна кожного матчу дуже велика. Парі Матч – офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. Парі Матч – заряджені перемагати. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.